вже маємо на скайп-зв'язку людину, насправді, яку без перебільшення слухають в Ютубі мільйони. Це Володимир Назаренко, лейтенант Нацгвардії, заступник комбата Легіону Свобода із Донеччини. Пане Володимире, добрий вечір і слава Україні! Добрий вечір, студія, добрий вечір, телеглядачі, героям слава! Я дякую за те, що ви долучаєтеся. Ви знаєте, мушу сказати сьогодні точно, що одне із наших з вами інтерв'ю набрало в Ютубі понад мільйон. Люди із захопленням слухають те, що ви розповідаєте з передової, бо дуже важливо, що українці сьогодні мають дуже чітке відчуття, вони розуміють, кому вірити, кому не вірити. І саме слова військових, які їх захищають не просто словами, а на ділі, є для них дуже важливими. І от підказують мені режисери, що 20 хвилин можемо бути з вами в ефірі, і це дуже для нас цінно, бо ми би хотіли, щоб ця війна, вона зразу розуміла, хто є для неї її героями, і, зокрема, українці розуміли, хто є для неї її героями. Ну, ситуація на Донеччині однозначно складна. Ми це всі прекрасно розуміємо, в кожному вімкненні нам про це говорять. Які ваші відчуття? Чи дійсно ворог взяв цю оперативну паузу, про яку говорить? Чи це око замилювання? Що зараз відбувається на передовій з точки зору і з порівнянням з тим, що було раніше? Чи от коли вже Луганщина тимчасово практично та окупована, і там десь ще в окремих тільки населених пунктах ведуть ці бої, вони от всі свої сили кидають на Донеччину. Як відчуваєте і бачите ви? Власне, те, що от, власне, наш підрозділ «Легіон Свободи», який отримав нові рубежі по обороні Слов'янська після виходу, скажімо так, з боїв Северодонецька, переможних боїв, на мій погляд, то ми відчуваємо дійсно певне, ну, в порівнянні з Северодонецьком, тут певне таке, знаєте, ну, для нас перепочинок. Ми його використовуємо для того, щоб вдосконалювати нашу тактику, готуємо дуже багато сюрпризів для ворога, враховуючи його тактику випаленої землі. Не хочу відкривати, але повірте, для всіх телеглядачів, особливо ті, хто дивляться на Західній Україні, власне, от дуже позитивно 63-й батальйон, наприклад, територіальної оборони, якщо не помиляюся, то от, власне, всі бійці зараз готують там певну нову тактику, як боротися з цією, ну, з тим ворогом, методом ворога наступати, це випалена земля. У нас є дуже багато сюрпризів, що ми можемо протиставити. І найголовніше те, що з'явилося вже дійсно, і відкрию секрет, бачив і не одну цю РСЗО американське, Хімарс, вони активно працюють, за моєю інформацією. Ну, власне, те, що і бачив на свої очі. Тобто ворог несе величезні втрати, навіть зараз, коли хоче перегрупуватися. Те, що можу засвідчити, у ворога закінчилися так звані одноразові, я вже втомився їх так називати, але дійсно вони закінчились. Тобто єдине, що може ворог робити, це давити артилерію, нищити, руйнувати наші міста. Але тут головне – це проявляти, робити ефективну систему контрбатарейної боротьби, тобто вираховувати, з'ясовувати їхні вогневі точки, склади, фронтові склади їхніх боєприпасів і знищувати, знищувати, знищувати. Наша оборонна тактика має бути більше динамічна, ніж позиційна, в умовах переваги ворога в артилерії, в умовах переваги ворога в боєприпасах. Тобто нам, ну, на мій особистий погляд і, власне, той підхід, який є у Петра Кузика, нашого комбата Легіону Свободи, це в першу чергу берегти людей. Тобто якщо ворог засік, там з'ясував, де є вогнева позиція, то обманними маневрами ворог має витрачати боєприпаси в те місце, там, де наших бійців немає. Наші бійці в цей час мають атакувати ворога з інших флангів, з інших місць і знищувати ворога там, де він не чекає навіть те, що знаходяться наші бійці. Тобто це має бути абсолютно динамічна оборона, яка намірена, націлена малими групами завдавати величезних ударів і знищувати ворога. Повірте, якщо у нього дефіцит живої сили з піхотою, то танків, на жаль, для нас у нього предостатньо. Але, знову ж таки, у нього дефіцит з підготовленими екіпажами. Те, що просто посадити, вибачте, мавпу, я іншими словами орків не назву, в танк, то, ну, танк точно не почне ефективно працювати. Те, що вони зараз використовують танки як артилерію, далеко до успіха не приведе, тому що танк – це не є артилерія, і повірте,
теж багато танків їхніх знищується. Тому я оптимістично сприймаю новини про те, що йде наступ на Харківщині, на Херсонщині, на Запоріжжі, тобто готується так само контрнаступ. Наші задачі на Донбасі, на Луганщині, якомога більше вигравати часу, якомога більше тримати оборони. І повірте, після того, як сполучення з Кримом у них пропаде, і після того, як основні залізнодорожні артерії теж пропадуть, наступним кроком це буде звільнення українського Донбасу. Повірте, в цьому році або в наступному році ми цього дочекаємося.